Пане Олексію, ну найперше, хочу обговорити з вами візит Віктора Орбана. Вперше за 12 років, востаннє зустрічався з Януковичем, потім до України не їздив. Приїхав тепер, щоб що? Щоб запропонувати мир на умовах чиїх? Здається, він був у 2015 році, якщо я не помиляюсь, вже після Революції Гідності. Ну, але в будь-якому випадку дуже довго не був. І весь час повномасштабного вторгнення не був. Приїхав він, я думаю, в першу чергу як очільник зараз Євросоюзу, тому що Угорщина головує в Євросоюзі, це півріччя. І дуже показово, що і навіть Орбан не зміг якби тут обійти тематику України, змушений був приїхати. І я не думаю, що це було для нього там великою радістю, не дарма він довго не їхав. Але ну не може він обійти цю тему. Україна — це головна сьогодні тема для Європи і для Євросоюзу, в якому Угорщина це півріччя головує. Однак, звичайно, що Орбан, я думаю, що не дарма їхав і хоче отримати лаври миротворця. Ну і ми всі розуміємо, що Орбан — це людина, яка на зв'язку з Путіним. Ну і як ми почули, запропонував бачення. Ну, не ми, миром це назвати складно, але зупинення, припинення вогню, припинити вогонь зараз на нинішніх позиціях, і а далі вже вести перемовини. Власне, цей меседж був озвучений, я так розумію, і не публічно під час зустрічі з Зеленським, і публічно під час їхнього брифінгу. Ну, цікава позиція. Я так розумію, Україна зрозуміло відповіла відмовою, але це означає, що Європа допускає такий варіант, пане Олексію. Ви от зовсім нещодавно повернулися з ПАРЄ і мали там розмову. Які варіанти допускає Європа зараз? Європа — це поняття дуже широке. Європа є абсолютно різна, з різними поглядами. Тут мені, знаєте, тут справа не в Європі. Це в першу чергу питання до України. Тут що цікаво, що Зеленський на прес-конференції не заперечив категорично те, що прозвучало від Орбана. Це далі ми почули від Жовкова, який сказав, заступник голови президента, що, мов, Україна відмовилася від цього, але це цього не сказав Зеленський. Я думаю, що це дуже показово. І це означає, ну, таку відсутність такої категоричності, яка була раніше. Це теж багато про що говорить. Тому тут саме головне треба питання ставити самим до себе, що на що готові ми і як бачимо продовження розвитку подій ми. Європа, звичайно, що дуже багато хто, а всі там хочуть, щоб якомога скоріше війна і бойові дії завершилися. При цьому, наскільки це буде відповідати баченню України, там, ну, далеко не всіх хвилює. В той же час там є багато тих, хто розуміють, що завершення війни на умовах Путіна — це навіть не про Україну, а це про зникнення міжнародного права, його відсутність, тому що це буде означати, що ніяке право не діє, діє тільки сила. В такому світі теж можна жити, але це світ, в якому складно жити і жити небезпечно. Не дарма ми всі хочемо жити там, де є право, а не там, де права немає. Ну, про результати засідання парламентської асамблеї зараз ще вас запитаю, але от із того, що ще публічно відомо про перемовини Орбана і Зеленського, це про те, що в Угорщині буде відкрита повноцінна українська школа. Ну, і я думаю, що обговорювалось певно і питання нацменшин в нашій країні, тому що в угорців з цього приводу є до нас питання. Да, у угорців є питання, насправді Україна дає більшість відповідей. Більша тематика угорської нацменшини використовується як маніпулятивна Орбаном. Ну, але певні кроки Україні доведеться робити, наближаючись до Євросоюзу. Там є теж свої правила стосовно прав нацменшин, і нам доведеться йти на певні компроміси, але вони мають бути розумними. Ну, які компроміси це можуть бути? Наприклад, коли йде мова, що там, я не знаю, в якійсь сільській раді, де абсолютна більшість населення угорці, може бути більше угорської мови. Ну, це абсолютно, я думаю, компроміс, який для України є прийнятним. Визначення, як Угорщина запропонувала в цих 11 пунктах, фактично всього Закарпаття як традиційно угорської території, для нас неприйнятно.
Бо ми вже бачили, ми вже таке спочатку, десь схоже бачили. Да, да. Десь ми таке бачили. Спочатку вони говорять, що це традиційна територія просто тому історично, а далі починається війна, бойові дії, намагання цю територію захопити. Тому такі речі для нас неприпустимі. Я думаю, що можна знайти компроміс за бажання. Очевидно, що головною проблемою в відносинах між Україною і Угорщиною, а навіть правильніше казати між українським урядом і Орбаном, є... Да, є не питання там прав угорської меншини, а Путін називається це проблема, тому що Орбан близький доволі до Путіна, а як для західного лідера, ну самий близький до Путіна західний лідер. І Угорщина з цього має зиск у вигляді дешевих цін на енергоносії, що дуже важливо для Орбана політично. Є різні, звучать голоси, є припущення, що Орбан і сам на цьому особисто заробляє і багато. Ну, звичайно, такі речі мають бути доведені, але це в стилі Росії. Найбільшим експортом Росії завжди був не нафта і не газ, а корупція. Тому вони цілком можуть це експортувати і в Угорщину теж. Тому це була завжди найбільша проблема. Насправді добре, дуже, що Орбан приїхав до Києва. Тому що нам він не подобається, і я не думаю, що колись Україні сподобається Орбан. Але він з прем'єр-міністром Угорщини, він їм буде найближчі декілька років, що буде далі визначати самі угорці на наступних виборах. І ми маємо вирішувати свої питання, ми маємо наближатись до Європи, НАТО, членами яких є Угорщина, яка вже нам багато крові попила. І тому нам треба налагодувати стосунки. Ну, може, я, на жаль, думаю, і буде. Але, ну, можливо, цей візит ознаменує певне покращення ситуації. Пане Олексію, наскільки ви задоволені результатами засідання Парламентської асамблеї Ради Європи, яке було минулого тижня? Ви там були, ви там виступали, але чи повернулися ви з якимись успішно виконаними задачами? Так, я дуже задоволений особливо цією сесією, тому що ініційовано мною. Я в січні місяці був обраний президентом комітету з питань міграції біженців в ПАРЄ. І одразу ініціював доповідь по українським переміщеним особам. Тому що за більше ніж 2 роки повномасштабного вторгнення жодної доповіді глобальної по переміщеним особам української не було. А це дуже велика проблема. Це питання по різних оцінках близько 10 мільйонів людей, може 12. 5-6 мільйонів переміщені всередині держави, 5-6 мільйонів назовні. Ну, уявимо, да, тут це колосальна абсолютна кількість, не видана з часів Другої світової війни, в усіх у них багато проблем, і нарешті є резолюція ПАРЄ. Да, всі резолюції ПАРЄ носять рекомендаційний характер, але там дуже правильні і потужні рекомендації, як в самій Україні. Нарешті припинити ігнорувати тематику ВПО, допомагати внутрішньо переміщеним особам, бо в нас уряд тільки забирає виплати, не дає можливість отримати компенсацію за пошкоджене, знищене майно на окупованій території. До речі, вже є перші результати цієї резолюції. Сьогодні уряд, Кабінет міністрів виключив необхідність акту обстеження знищеного або пошкодженого майна з переліку того, що подається на компенсацію. Бо очевидно, що для мешканців Маріуполя хто буде акцію оформляти їм? Окупаційна влада, ну чи Бахмута, чи Сєвєродонецьк. Тому це дуже важливий напрямок. Ну і для зовнішньо переміщених осіб. Тому що в цій резолюції вдалося провести заклик до всіх країн-членів Ради Європи запровадити фінансові інструменти підтримки тих українських біженців, які будуть повертатися в Україну після завершення бойових дій. Друге – це надання українським переселенцям відповідного віку пенсії по віку відповідних країн, визнання медичних документів, а це велика проблема для осіб з інвалідністю. І які в нас знаходяться за кордоном, багато хто з них не може довести, що вони особи з інвалідністю згідно законодавства тих країн, де вони знаходяться. А значить, вони не можуть отримати соціальну допомогу і медичну, дуже часто необхідною. Ну і теж важливо це доручення всім країнам-членам Ради Європи забезпечити можливість вивчення українськими дітьми української мови. Це важливо для того, щоб зберегти контакт наших біженців з Україною, і щоб збільшити кількість тих людей, які повернуться додому після завершення бойових дій. Очевидно, що там повернуться далеко не всі, але наше завдання – зробити все, щоб повернулося якомога більше. Пане Олексію, а скажіть,
не дуже густо людей в залі на цьому засіданні. Ну, це класика, це виняток, чи як? Ну, там це різні засідання. Там засідання тривали 5 днів. Зазвичай в кінці четверга і вже п'ятниця дуже мало людей залишається. Але в перші дні було людей там більше. Але ну, це норма. Це в нас так тільки... Працює. Ну, так воно працює. Це в нас, знаєте, у нас є таке уявлення, що український там парламент найгірший парламент в світі. Наші люди думають, і от там погано ходять. Дійсно, є депутати, які погано ходять, погано працюють. Це все правда. Але, на жаль, проблема явки парламентарів, вона всюди така. Я пам'ятаю, я приїхав, це було ще минуле скликання, я був співголовою групи «Дружби Україна-Франція». І тоді затверджувалась угода про асоціацію Україна-ЄС, і вона ратифікувалася в кожному парламенті. І от французький сенат, на ратифікації цієї угоди було десь 30 людей. Ще раз 30. А в них ще і правила є. В Україні будь-яке голосування, ну, результативне, може бути тільки якщо 226. Тобто більшість від конституційного складу. А в них по більшості голосувань, голосування результативне, навіть коли більшість від присутніх. Тобто є 30 депутатів, якщо 16 проголосувало, прийнято, ну, що, от, рішення прийнято. Да, ну, там є винятки, там деякі кадрові рішення, бюджет, ну, тобто великі рішення. А все інше приймається іноді взагалі по 20-30 голосів. Наші люди були б дуже обурені. Ми працюємо та по-іншому. Давайте поговоримо про роботу нашої Верховної Ради. Я так розумію, пленарні засідання перенесені на один тиждень. Ваш колега по Раді Железняк каже, що причина може полягати у кадрових змінах у Кабінеті міністрів України. Що там з кадрами по Кабміну? Чи підбираються кандидатури на вільні посади? І загалом, чим живе сьогодні парламент? Причина, як на мене, просто бардак, що кадри не можна було розглянути на наступному тижні. Ну, я думаю, що це трішки, ну, не знаю, але я сумніваюся в цьому. Офіційна причина – це наступний тиждень відбудеться саміт НАТО в Вашингтоні. І це, в принципі, серйозна причина. Дивна дуже ця історія, тому що я особисто багато разів питав керівництво парламенту, починаючи від спікера, віце-спікерів, керівників фракції «Слуга народу». Ну, там графік ви точно не будете переносити. Ви знаєте, що там саміт НАТО? Да, ні, там ні це, ніхто не їде, чи мало хто їде, чи це. В останню мить переносять. Ну, це насправді бардак. Фактично це буде означати, що майже місяць не буде засідань парламенту, бо останнє засідання було, зараз я вам скажу, 21 червня. І в нас десь до середини липня засідань не буде точно. Ну, тобто це вже майже місяць відсутності роботи Верховної Ради. Я не думаю, що це правильно. Я думаю, що Рада має працювати, збиратися. Ну, але маємо, що маємо. Засідання, да, дійсно, за які мали бути на наступному тижні, відмінені. А кадри підібрані на ті вільні місця у Кабміні? Що відомо? Ну, це, об'єктивно кажучи, знає відповідь на це питання тільки одна людина в державі, може дві. Більше цього не знає ніхто. Ну, іноді і ви, тому що ви іноді я знаю де, іноді інсайд про прийняті рішення, але тут проблема в чому? По-перше, ці рішення дуже часто потім переглядаються, тому тут теж треба бути обережними. По-друге, ці рішення в основному приймаються в останній мить. І тому я думаю, що ці рішення будуть прийматися пізніше. Безумовно, те, що в Верховній Раді, знаєте, вже скільки, 5 чи 6 дірок, де нема міністрів. Знаєте, посмішка нашої Верховної Ради виглядає як така посмішка, де 5-6 зубів немає. Тобто так, така собі посмішка, трішки маргінальна. Ну, але, звичайно, це неправильно. З іншої точки зору, давайте будемо відвертими, уряд український виконує роль Департаменту Офісу Президента. Є повністю підконтрольним. Конституційно він давно вже не виконує функції як там українського уряду, як центральний орган виконавчої влади, і найвищий орган виконавчої влади. Давно він не виконує цю роль. Це погано, але це ми таке маємо. Спасибі, пане Олексію, вам за коментарі, що долучилися. Олексій Гончаренко, народний депутат України від фракції «Європейська солідарність», був нашим гостем. Дякую.